Доброго дня. Доброго дня, мене звати Олександр. Наша організація називається Safe Wild, збереже дикість. Ми займаємося порятунком бурих ведмедів в Україні. На даний час в нашому притулку є 4 ведмеді. Синочок, тому зараз 10 років. Ми його врятували 2 роки назад. Він був раніше цирковий, місто Ніжина. Він жив рядом з Любочкою. Любочка у нас є 4 роки. Зараз він також був раніше цирковою. Михасик, йому зараз 6 років. Він був при готельному ресторанному комплексі жив. І також ще Чада. Це ми її врятували в цьому році, вона стала сама старша. Це підвид бурого ведмедя тяньшанський, їй 21 рік. Вона також раніше була цирковою.